другий день змагань у Нідерландах на турнірі зі спортивних танців на візках завершився неймовірним успіхом українських танцюристів. У програмі «Стандарт», обійшовши велику кількість суперників, Україна здобула 5 золотих і 1 срібну нагороду. Юна Науменко Софія та досвідчені чехонецька Наталія і чинка Олена посіли перші місця із соло-виступами. Рада, щаслива, звісно ж, що змогла сьогодні перемогти. Я танцюю програму «Сінгли». Два танця із стандарту – це повільний вальс, танго, та три танця із латиноамериканської програми – самба, румба та джайв. У парних виступах Оніщенко Олександр та чинка Олена зачарували суддів та глядачів своєю енергією, виборовши золоту нагороду. Трохи поступивши співвітчизникам, кирнична Сніжана та кирничний Володимир здобули срібло та зійшли на п'єдестал, посівши друге місце. Отримали багато задоволення. Все супер, все класно. Ми готуємося, якби в нас йдуть тренування, кожний по місту проживання, і перед такими виїздами, чемпіонатами, у нас проходять тренувальні лагері, які відбуваються зараз на даний момент в Києві. У нас зараз немає свого залу, де ми тренуємося, тому що ми самі із Слов'янська. Зараз проживаємо в Хусті, Закарпатської області. Поборовши всі емоції та хвилювання, беззаперечну перемогу у комбо-виступі здобули Беспалова Наталія і Танюта Ілля. На фінал ми зібралися, тому що розуміли, що у нас є сильні суперники. Вивчаємо сильні моменти, сильні сторони спортсменів з наших суперників, вивчаємо, де можна, в чому можна їх обійти. І потім, аналізуючи це разом з тренерами, працюємо над цим. Я не можу сказати, що ми в них щось піддивляємося, тому що у нас достатньо сильна школа танцювання, спортивного танцю на візках, на сильні хореографи. У нас досить складні варіації, які часом списують у нас. На 100% ми не можемо сказати, що ми задоволені, тому що ми спортсмени, ми завжди в процесі, але виступили добре. Вітаємо паратанцюристів із неймовірним результатом і беззаперечним лідерством команди на турнірі зі спортивних танців на візках у Нідерландах. 14 медалі, 9 з яких золоті та 5 срібних – такий доробок українських паратанцюристів за 2 дні міжнародного турніру, що розпочав змагальний сезон 2023 у спортивних танцях на візках. Вболіваємо і віримо – Україна переможе! Танець – це життя. Ціла філософія. Коли ти в цьому живеш, коли ти поринаєш в це неймовірна феєрія, яка захвачує тебе. Воно є, я його танцюю, мені подобається. Приносити людям задоволення, радість. Це частина мого життя. Залишати всі погані якісь новини. На якийсь момент ти поглинаєшся в танець, радієш життю. Якщо я не танцюю, мені не подобається, тому що я не танцюю.